Знову б'ють із забороненої зброї. На передовій ворог поновив обстріли з важких мінометів. Життя в умовах обмежень. Відсьогодні Херсонщина у червоній зоні карантину. Склянка чаю на вагу золота. Виробники напою страждають через зміни клімату. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Три ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби поблизу Катеринівки на Луганщині. Противник застосував важкі міномети 120-го калібру. Поблизу Південного та Новолуганського ворог бив із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед військових немає, повідомили у штабі. Президент Зеленський продовжує візит на Донеччину та Луганщину. Сьогодні огляне будівництво об'єктів інфраструктури. Напередодні вітав воїнів з Днем захисників і захисниць України. У Маріуполі воїнів нагородив за мужність та самовідданість. Зокрема, орден посмертно вручили родині полеглого добровольця із Маріуполя Сергія Дятлова. Почесну нагороду отримала дружина та син героя. День захисників і захисниць України відзначали у кожній області, де саме зустріли воїнів, які щойно повернулися з фронту, аби взяти участь у марші, а де захисникам присвятили рекорд. Дивіться далі. Сотні учасників маршу захисників та захисниць пройшлися головними вулицями Дніпра. Серед кремезних військових – тендітна Ірина. До лав 24-ї окремої механізованої бригади вона прийшла ще 7 років тому. Я думала за майбутнє своїх дітей, щоб вони спали спокійно, тобто мирне небо над ними було. Я йшла заради них. Були в Попасному, дуже тяжко. От вдома було 3 дітей, чекали на мене. Саме заради тих, хто захищав і досі захищає рідні землі, дніпряни прийшли на марш. Тим, хто нині на бойових позиціях, передають слова підтримки. У них підтримка з нашої сторони завжди. Справжні захисники і захисниці батьківщини, які при першій потребі стануть на захист своєї країни. Урочиста хода відбулася і в Миколаєві. Бійці 406-ї окремої артилерійської бригади щойно повернулися зі Східного фронту. Ольга зустрічає свого коханого після 8 місяців розлуки. Каже, ця друга ротація була найскладнішою. Коли вони там, це життя по телефону називається. Більше ніяк не називеш. Дуже хочеться побачити, дуже хочеться, як по-чоловічески обняти, знаєте. Тяжело. Бригада виконала поставлене бойове завдання і повернулася у повному складі, без втрат. Чим дають відсіч ворогу, військові з гордістю демонструють містянам. На виставці – танки, бронетранспортери, легендарні стугни та корсари, новітні «Нептуни». Це був подарунок і для міста, і показати те, що в місті Миколаєві є сама, насамперед, найбільша артилерійська бригада в Збройних силах України, що ми місто підтримуємо, і що ми є та потужна сила, яка завжди зможе захистити в цілому весь наш український народ. Анна Каменєва, телеканал «Інтер». До 12 років за ґратами засудили 61-річного українця Костянтина Ширінга в тимчасово окупованому Криму. Так званий Верховний суд звинуватив чоловіка у шпигунстві. Засідання проходило в закритому режимі. Сьогодні також пройде низка судових процесів над політв'язнями кримськими татарами. Про це повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Одразу кілька справ по суті розглядатимуть у Криму та Ростові-на-Дону. Справи стосуються участі кримців у забороненій в Росії організації «Хізбут-Тахрір». Денісова вкотре наголосила, ці звинувачення сфабриковані та закликала світову спільноту не послаблювати тиск на РФ. Чергове засідання Ради національної безпеки і оборони відбудеться сьогодні о 16:00. Його скликає президент. Що розглядатимуть, не повідомляють. Минулого тижня секретар РНБО Олексій Данілов зазначив, що на найближчій зустрічі планують розглянути проблеми контрабанди та використання надр України. На Київщині затримали водія, який збив дитину на пішохідному переході та втік. 12-річна дівчинка зараз у лікарні з численними травмами. Порушником виявився 45-річний житель Бориспільського району. Чи був він на підпитку, з'ясовує експертиза. Схожий інцидент стався напередодні у Дніпрі. 62-річний чоловік насмерть збив на переході 12-річного хлопчика та втік. Згодом водія затримали. Встановили, що він суттєво перевищив швидкість.
Майже 14 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 202 пацієнти померли. Одужало 4,5 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. За кількома показниками ці регіони, а також Житомирщина, перебувають на межі червоної зони карантину. А Херсонщина від сьогодні вже у червоній зоні карантину. Це перший червоний регіон в Україні від початку травня. Там мають заборонити масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків і фітнес-центрів. Обмеження не діятимуть, якщо 100% відвідувачів та працівників будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання переводять і заклади освіти, де не щеплений весь персонал. Це не стосується лише дитсадків та початкової школи. Канікули українським школярам можуть подовжити. Замість тижня учні відпочиватимуть 3 або навіть 4. Таке заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Рішення можуть ухвалити через різкий стрибок кількості хворих на коронавірус. Нині маленьких пацієнтів у стаціонарах понад 500. Нагадаю, у більшості шкіл канікули стартують достроково уже з понеділка. ВООЗ поновлює розслідування походження COVID-19. В організації затвердили склад нової команди вчених. З-поміж понад 700 кандидатів відібрали 26 науковців з усього світу. Серед них американська дослідниця, яка вивчала вірус Еболи, очільник Інституту вірусології клініки Шаріте в Німеччині та професор тропічної мікробіології в Оксфордському університеті. Учені шукатимуть нові докази походження вірусу в Китаї та інших країнах. Поновили розслідування через недостатню кількість даних від учених Китаю. 15 євро за швидкий тест на коронавірус. Німеччина скасувала безкоштовну експрес-перевірку на ковід, щоб спонукати людей, які досі вагаються до вакцинації. Для кого зробили виняток і чи спрацює цей метод, розкаже Тетяна Логунова. Ще кілька днів тому біля цього мобільного центру тестування на коронавірус стояли черги. Нині ж тут ані душі. У Німеччині скасували безкоштовні експрес-тести на ковід, без яких невакцинованих не пускають, наприклад, у ресторани чи перукарні і не поселяють у готелі. Тепер за них треба платити з власної кишені. За рахунок держави німці перевірялися на ковід більше, ніж півроку. Ще в березні в усіх містах країни з'явилися десятки центрів, де раз на добу кожен охоче міг зробити швидкий тест на антиген. Абсолютно безплатно усі витрати покривала держава. Утім, коли Німеччина отримала достатньо вакцин, щоб імунізувати всіх жителів, політики вирішили припинити масове безкоштовне тестування. Про ухвалене рішення повідомили за кілька місяців, щоб люди встигли підготуватися. Зараз кожен може зробити щеплення проти коронавірусу, тому ми вирішили, що в жовтні безплатне тестування буде скасовано. Інакше ми не зможемо пояснити людям, чому держава й надалі витрачає на це кошти платників податків. Відтепер розцінки такі: 15 євро за експрес-тест, 60 за ПЛР. Щоправда, є й винятки. На безкоштовне тестування можуть розраховувати люди, які мають направлення від сімейного лікаря, і ті, кому не можна робити щеплення. Ми будемо тестувати безплатно людей, у яких є довідка від лікаря, що їм не можна вакцинуватися, а також дітей і підлітків, яким ще не виповнилося 18 років, і вагітних. У німецькому уряді сподіваються, що скасування безкоштовного тестування спонукатиме людей до вакцинації. Адже без паспорту імунізації, довідки про перенесений ковід чи свіжого негативного тесту нині не пускають у кафе та ресторани, спортзали, перукарні, салони краси, заклади культури та інші громадські місця. А щоразу платити за тести з власної кишені буде витратно навіть для людей зі статками. Наразі в Німеччині повністю вакциновані більше як 65% жителів країни. Утім, інфекціоністи вважають, що ця цифра занадто мала. Адже попереду осінні та зимові місяці, коли ситуація з поширенням ковіду найімовірніше погіршиться. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». США готові розпочати вакцинацію дітей від 5 до 11 років проти ковіду. Про це заявив президент США Джо Байден. За його словами, Україні вистачить доз, аби зробити щеплення всім дітям цього віку. Наразі чекають офіційного схвалення від Мінохоронздоров'я та Центру з контролю та профілактики захворювань. Ті оприлюднять свої висновки впродовж наступних кількох тижнів.
Напад у Норвегії, який забрав життя 5 людей, виявився терактом. У поліції підтвердили, що нападник незадовго до атаки прийняв іслам і був схильним до радикальних дій. Торік суд на півроку заборонив йому наближатися до членів його родини. Ті вбачали у ньому загрозу. Нагадаю, напередодні 37-річний громадянин Данії влаштував стрілянину з лука в одному з супермаркетів норвезького міста Консберг. Серед жертв, окрім 5 загиблих, двоє із важкими пораненнями. Суд щодо терориста розпочнеться сьогодні. 60 землетрусів за день та гори попелу на Канарах. Четвертий тиждень поспіль триває виверження вулкану Кумбервьєха, і кінця цьому не видно. В новому оприлюдненому відео розпечена лава продовжує стікати з головного кратеру масивними потоками. Охолоджуючись, вона застигає, перетворюючись на гори попелу. Ними вже вкрито майже 600 гектарів землі поблизу вулкану. Зруйновано 1500 будинків, включно із місцевим цементним заводом. А також плантація авокадо та бананів. В районі лиха залишаються з 1,5 десятка жителів, решта евакуювалася. Багатоповерхівка зайнялася в Тайвані, 46 людей загинули, понад 40 отримали поранення. Пожежа сталася в місті Гуасю у 13-поверхівці. Будинку майже 500 років, на нижніх ярусах розташовані магазини, на верхніх – квартири. Причина займання невідома. На відео видно, як полум'я поширюється з нижніх поверхів. До 30 зросла кількість жертв шторму на Філіппінах. Ще 14 людей вважають зниклими безвісти. Буря Компасу, що вирувала в країні, спричинила повені та зсуви ґрунту. Майже 2000 людей евакуювали. Нині від шторму потерпає Гонконг. Одна людина загинула, ще 20 травмовані. Через негоду в місцевих школах зупинили заняття, а на фондовому ринку скасували торги. €350 мільйонів витратить Польща на спорудження паркану на кордоні з Білоруссю. Таке рішення ухвалив Сейм країни. Від серпня польські прикордонники повідомляють про рекордну кількість спроб незаконно проникнути в країну. Переважно це вихідці з Іраку та Афганістану. Загальна протяжність польсько-білоруського кордону становить 418 кілометрів. Міноборони вже почало зводити загорожу з колючого дроту заввишки 2,5 метри. Нині встановили понад 80 кілометрів паркану. США відновлюють евакуацію з Афганістану вже до кінця року. Таке повідомляє видання The Wall Street Journal. Держдепартамент планує вивезти з країн американців і тих місцевих, хто подав на візу. Евакуаційні рейси оплачуватиме американська сторона. Конкретної дати відновлення польотів ще не оголосили. Раніше у Держдепі повідомляли, що після виведення військ США з Афганістану в країні залишилося близько сотні американських громадян. Бігом, підтягуванням та присіданням випробували себе силовики Рівненщини. Вони виконували так званий тест Мерфі. Свою витривалість продемонстрували 60 учасників із поліції, служби порятунку, Нацгвардії, прикордонної служби, Збройних сил та СБУ. Як це було і заради чого всі ці випробування, розкажуть мої колеги. Майдан Незалежності у Рівному. Тут від самого ранку зібралося майже 60 чоловіків. Поліцейські, рятувальники, військові, нацгвардійці, прикордонники та спецпризначенці. Всі вони прийшли здавати всесвітньо відомий тест Мерфі. Це випробування започаткував американський військовий Майкл Мерфі. Ці завдання щорічно виконують по всьому світу, щоб ушанувати пам'ять воїнів, які віддали життя за свою країну. Те заключається в тому, що ми будемо бігти 600 км, потім 100 разів підтягуватися, 200 віджиматися, 300 присідати і знову 600 км повертатися назад. Сил учасникам додає підтримка близьких. Щоб підтримати бойовий дух сина. Він служить в армії вже 12 рік. Ну, що мені гарно, настрій чудовий взагалі, бо не старатися виклатись на повну. Перший етап починається із забігу. Дистанція – одна миля, це 1 км 600 м, центральними вулицями Рівного до міського парку, потім силові випробування, присідання, підтягування та відтискання. 13, 14, 15, є. Yeah.
сили потихеньку вже починають покидати, але ми не здаємося. Це відбувається сетами 20 сетів по 5 підтягувань, 10 відтискань від підлоги і 15 присідань. І це все повторюється 20 разів. Андрій – єдиний учасник, який ускладнив собі випробування, одягнув бронежилет. А це додаткових 8 кілограмів. За плечима ветерана кілька ротацій на Східному фронті. Все на емоціях. Багато сили дають емоції. Адреналін викидається. Далі без жодних зупинок знову біг. Фінішують учасники в центрі міста. Перший учасник прибіг за часом 24:58. Найкращий результат у Дмитра. Роки тренувань. Все життя присвятив спорту. Через біль, сльози і пот пройшов це випробування. Із повним комплексом вправ упоралися всі. Вклалися в майже 40 хвилин. Ваші відчуття? Класні. Що ваше? Що не ваше давалося? Все. Біг саме важче було. Показати те, що дійсно хлопці готові зустрічати ворога в нашій країні, і земля в нього буде під ногами горіти. Рівненські силовики випробування пройшли гідно. Більшість із них уже воювала на Сході. Для кожного тест Мерфі – це перевірка власної готовності будь-якої миті стати на захист України. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Титульні поєдинки та яскраві покази. Турнір Ukrainian Combat Games, який поєднує одразу 6 видів єдиноборств, відбувся у Києві. В одному залі змагалися дорослі, діти, жінки і чоловіки. За їхніми двобоями стежив наш кореспондент Тарас Полепець. Майже 100 спортсменів з усієї України зібралися в цій залі, щоб з'ясувати, хто найсильніший. 7 видів єдиноборств і в кожному лише один переможець. Турнір відкриває поєдинок дівчат із джиу-джитсу. Усі мають звання щонайменше майстра спорту. Кілька хвилин запеклого протистояння на татамі і достроково оголошують переможницю. Ангеліна тільки що зробила дуже хороший амплітудний бросок і одразу ж перейшла в державний сектор і вольовий. Все, чиста перемога. Повний контакт нету, тобто ліця нам не розбивають, да, бувають якісь там сечки, синяки, але це все можна пережити. Поэтому, я думаю, как раз для девочек джиу-джитсу это самое то. Другий поєдинок уже за правилами тайландського боксу муай-тай. На рингу чоловіки. По суті, це реванш. Спортсмени вже зустрічалися на чемпіонаті світу. Цього разу на кону всесвітнє змагання в грудні в Таїланді. Кілька хвилин на медитацію і починається справжнє побоїще. Два раунди, во второму раунді я його достроково виграв. Я так розумію, попав по ілі печені, ілі сідзонці. Хорошо попало, не смог встановитися за ці 10 секунд. Аби глядачі перевели дух, на татамі виходять наймолодші спортсмени турніру з показовим виступом. Сальто, перекид та прийоми – це елементи хортингу, власне, українського виду спорту. Назва походить від острову Хортиця. Останніми виступають бійці сумо. Спершу жінки, потім чоловіки. Своїми поєдинками спортсмени спростовують популярний міф. Не завжди перемагають найгабаритніші. Сконцентрувати своє тіло, силу, волю на секундні поєдинки. Карате, джиу-джитсу, кікбоксинг, сумо, ушу і тайландський бокс. Ukrainian Combat Games проводять вже у 8-ме. Мета – популяризувати спорт і здоровий образ життя. Ми презентуємо види спорту на широкий загал. Вхід безкоштовний, як ви бачили. Це можливість для наших людей побачити красу одразу декількох видів спорту. Ми дуже віримо в те, що після такого шоу дітки будуть ходити і займатися цими видами спорту. У виграші всі. Для спортсменів це можливість краще підготуватися до всесвітніх ігор, запланованих на наступний рік у США в Бірмінгемі. А для глядачів – незабутні враження. Тарас Пилипець, Віталій Коваленко. Новини телеканалу «Інтер». Канада літаками доправила питну воду до столиці своєї найпівнічнішої території – Калуїта. Там кілька днів тому у міському водогоні виявили забруднення паливом. Зразки доправили до лабораторії на аналіз, а 7 тисячам жителів рекомендували не пити воду з-під кранів. У межах Канади розташовані 20% світових запасів прісної води. Та попри це, у деяких регіонах, де мешкають корінні народи, до чищеної питної населення доступу немає. Ми доправляємо воду у 2 пункти в місті. Також розвозимо її літні місця нам і жителям з особливими потребами. Нині нам бракує тари, щоб наповнити її водою та роздати людям. Але бракує і самої води.
Тайванські виробники чаю страждають від зміни клімату. Плантації дають половину врожаю порівняно з попередніми роками. Що саме відбувається на чайних полях? Далі в сюжеті. Мальовниче тайванське містечко Мейшань. Фермер Чен Шуньїх дивиться на свої чайні поля і лише зітхає. Торішня посуха, часті зливи цього сезону, знищили майже весь урожай і змусили адаптуватися до екстремальних кліматичних змін. Погода – найскладніший елемент контролю у виробництві чаю. Ми можемо перевірити інші складові виробничого процесу за допомогою обладнання, але ми безсилі перед кліматом, а отже нам потрібно компенсувати це в інший спосіб. Масштаби виробництва тайванського чаю ще не такі, як китайського чи індійського. Проте чого не вистачає в кількостях, компенсують якістю. Особливо цінний високогірний сорт улун. Чай вирощують у горах навколо Мейшеня ще з часів китайської династії Цін у 19 столітті. Експерти переконують, що на смак напою впливає навіть пора року. Чай дуже чутливий. Упродовж 2 місяців вегетаційного періоду вологість і температура повітря можуть вплинути на його хімічний склад. Тому зміни клімату – вагомий чинник. Цьогоріч Чень отримує лише 600 кілограмів чаю. А це вполовину менше, ніж минулої осені. Такий неврожай зумовлений також дією різних шкідників, що поїдають листя. Через зміни клімату вирощування чайних дерев буде, по-перше, дуже обмеженим, а по-друге, призведе до масового розмноження шкідників. На деревах і так мало листя, а тут ще й це. Якщо з кліматичними змінами як слід не боротися, то деякі чайні дерева взагалі можуть зникнути. Тайванський науковець Лін наразі досліджує нові види шкідників на плантації, а також навчає фермерів, як ідентифікувати паразитів і боротися з ними. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Випити у понад півсотні пабів за добу спромігся британець на ім'я Метт Елліс. Усе, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса. Чоловік почастувався у 51 закладі. У кожному йому потрібно було випити щонайменше 125 мілілітрів будь-якого напою. Перші 10 пабів вдалося відвідати лише за годину, проте далі випивати було все важче, розповідає Елліс. Крім того, він не є прихильником алкоголю, та цією ініціативою вирішив підтримати сферу у непрості часи пандемії. Пошкоджену картину Бенксі продали за рекордні 25 мільйонів доларів. Із молотка пішла робота дівчинка з повітряною кулею, яку під час попереднього аукціону до половини знищив умонтований у раму шредер. Після цього витвір отримав назву «Любов у сміттєвому баку». Попередній власник заплатив за нього у 18-ро менше, близько 1,5 мільйона доларів. Оціночна вартість роботи перед останніми торгами становила до 8 мільйонів доларів. Дев'ять чарівних паличок зі світу Гаррі Поттера встановили в Лондоні. Інсталяцію приурочили до 20-річчя виходу першого фільму чаклунської франшизи. Кожна фігура є точною копією паличок головних героїв картини – Гаррі, Лорда Волдеморта, Рона, Герміони та інших. Усі вони завишки 4,5 метри. Щовечора палички переливатимуться вогнями на відкритті дітлахів. Навчали різних чаклунських прийомів. Також на Лондонському вокзалі планують встановити знамениту магічну платформу. А в кінотеатрах країни пройдуть спецпокази всіх серій Гаррі Поттера. Зазвичай в успішному фільмі або яскраві персонажі, або захопливий сюжет. Проте в «Гаррі Поттері» вдалося поєднати обидва ці компоненти. Ці герої житимуть вічно. Сама атмосфера фільму просто геніальна. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.